Ukraynalı jurnalist öldürülüb. Belə ki, Ukraynanın tanınmış televiziya müxbiri Aleksandr Mahov Xarkovda ruslar tərəfindən öldürülüb. Bunu səhər yaydığı videoda Vladimir Zelenski açıqlayıb. O, vətənpərvər, səmimi, təkəbbürdən uzaq və ən cəsurlar arasında birinci idi. Rusiya bunun bədəlini ödəyəcək, deyə Zelenski vurğulayıb. Qeyd edək ki, 36 yaşlı Mahov Rusiya-Ukrayna müharibəsində öldürülən 8-ci jurnalisti. Ukraynci, Ukraynki. Сьогодні почну з історії про одну людину, про Олександра Махова, відомого журналіста. Впевнений, ви бачили його репортажі на телеканалах «Україна» і «Дум». Можливо, бачили його коментарі, його пости. Він завжди був таким з власною позицією, патріотичною, щирою, завжди без марнославства і завжди був серед найсміливіших, серед перших. Завжди працював у найгарячіших точках, старався привезти справжній матеріал, сильний матеріал. В 17-му році він першим з українських журналістів був на нашій станції в Антарктиді. Коли прийшов ковід, він не боявся, 2 тижні жив у Санжарах, куди привезли українців з Китаю. З першого дня повномасштабної війни він був на фронті. Доброволець, ветеран НАТО, боєць 95-ї десантно-штурмової бригади. Сам родом з Луганської області. Він по-особливому відчував, що значить ця війна. Сьогодні він загинув. Загинув на Харківщині. У боях під Ізюмом. Йому було 36 років. Мої щирі співчуття близьким друзям. Хай його син Владислав знає, Росія відповість за цю смерть. Ми обов'язково здобудемо для України перемогу. Впевнений, це було мрією Олександра. І ми її реалізуємо. Вічна пам'ять йому, усім нашим героям, які віддали життя за Україну.